Отож, перший пункт, який в мене був в планах, це як правильно реєструватися Фейсбуком. Я зараз показую мій тестовий профіль, який обліковий запис, який створений не так давно в тих же цілях створення тестового аккаунту для відео. Але я хотів просто поділитися з людьми і наголосити, що раджу особисто, не тому, що Фейсбук десь там пише це, а особисто раджу створювати Фейсбук облікові записи на базі імейла в першу чергу. Давайте просто покажу екран реєстрації. Тобто, коли ви створюєте обліковий запис, то я раджу тут в цьому полі вводити імейл. Це, ну, скажімо так, проблематична справа, тому що не всіх людей є імейл-адреса. Не всі знають, що таке поштова скринька, інтернет-скринька і імейл-скринька, різні назви. Але чому я наголошую, що це важливо? Тому що якщо використовувати номер телефону, то ризики з телефоном є більші, і можна втратити доступ, якщо у вас тільки телефон у вашому Facebook обліковому записі, то ви можете втратити доступ до вашого Facebook запису швидше, ну, з більшою ймовірністю, з більшими ризиками. Створити сам імейл не така велика справа. Я конкретно зараз от маю на Gmail, тобто якщо ви знаєте, що таке Google як фірма, на Google, один із Google продуктів Gmail, і всередині Gmail ви можете створити собі поштову скриньку. Ну, тему цю я не буду поширювати, бо це окреме відео. Просто беру до уваги, що люди або знають, як створити, або вже мають, або десь чули лівим вухом, як це зробити. Просто наголошую, чому це важливо. Тому що якщо ви будете записувати, створювати свій обліковий запис з номером телефону, то номер телефону перше може бути неактивний. Наприклад, Київстар чи там Лайф чи інші мобільні оператори блокують сім-картку за рік, якщо ви не платите. Є така справа. Ну, в тих чи інших, при тих чи інших умовах люди чомусь не оплачують свої мобільні послуги. Тоді за рік сім-картка абсолютно блокується. У мене була ситуація особисто. Я просто забув, що в мене там треба поповняти. І, на жаль, сім-картка була заблокована. Але я мав кращу ситуацію, бо я раніше змінив номер телефону. Була ситуація у моєї сестри, яка так само забула за сім-картку. Номер собі був в телефоні, користувалися. Але сім-картка, тобто номер телефону не поповнювався, сім-картка за певний час вийшла із активності, з бази даних мобільного оператора. І в випадку сестри номер тої сім-картки, тобто номер мобільного телефону, мобільний оператор вже призначив іншій фізичній сім-картці. І уявіть собі, в один прекрасний момент сестра мені пише, хтось зайшов зі Львова до мене у Фейсбук і зламав. А фактично то не був хакерський взлом, це просто інша людина, конкретно то був чоловік, ми там перезвонилися, він створив собі Фейсбук-аккаунт, все. І просто він мав той самий номер, який був моєї сестри. Це, звичайно, рік часу, це не є за день. Тому якщо ви маєте активний номер телефону сьогодні, він ще має там гроші на рахунку, ви знаєте, що місяць-два він ще буде активний, звичайно, можна створювати. Питань немає, в більшості випадків люди створюють. Але наголошую, що з точки зору безпеки краще створювати первинно Facebook-профіль на базі імейла. Конкретно двоє людей, які зараз на трансляції, вони мають Facebook-аккаунт. Не знаю, як вони створили, це зараз не грає роль, але якщо ви створили на базі телефона і не маєте там ще прикріпленого імейла, я би вам радив його прикріпити. Просто, щоб це був для вас додатковий метод безпеки для вашого Facebook-профіля. Може, ви за рік забудете за вашу сім-картку Київстар там, чи Лайфсел, чи там Водафон, і можливо. Можливо, щось буде інше, можливо, телефон втопиться. І тоді ви не будете мати доступу до телефону, сім-картки, а імейл завжди буде доступний. Для імейлу вам потрібен телефон або комп'ютер. Звичайно, імейл теж можуть хакери взломити і забрати паролі, т.д. і т.п. Ну, тут просто дуже багато говорити.
Ще раз наголошую, я особисто вважаю, що створювати треба Facebook-профіль, починаючи з використанням імейлу. Собі запам'ятайте, іншим, якщо буде така дискусія, радьте, якщо будуть більше питань, кажіть, хай звертаються до мене, я розкажу більш детальніше. Мій тестовий профіль вже створений, я вже другий раз створювати не буду, я просто зараз залогуюся ним, але ще на цій сторінці, щоб я не повертався, скажу деякий нюанс про реєстрацію, бо я потім не буду вже повертатися. А свого часу у мене була одна ситуація, коли мама якась, там, неважно хто це, написала про Facebook профіль її дочки. І дочка, здається, була до 16 років. І там були певні проблеми. Я не впевнений, в чому суть була, ну бо не знаю всієї історії, але просто після того я зрозумів, що Facebook потенційно може, скажімо так, в лапках криво дивитися на рік створення аккаунта. У моїх цілях я створюю тестові аккаунти і переважно даю рік свого народження, ну щоб потім не мати проблем. Місяць там вже не грає ролі, головне рік. Але якщо у вас є діти, чи у ваших знайомих є діти, і вони до 16 років, то Facebook, коли ви їм будете створювати обліковий запис, Facebook може подивитися на це, ну скажімо так, під питанням. Бо є певні нюанси, коли згідно правил Facebook, чи взагалі інтернету, не радять дітям там до 16, може до 13, я не пам'ятаю конкретну цифру. Але я особисто би ну точно не радив там до 10 років, до 13 створювати, бо ну немає сенсу. По-друге, а по-перше, а по-друге, ну є певні ризики. Тому, якщо ви створюєте ваш профіль чи якийсь тестовий профіль, просто пам'ятайте про рік. Якщо це там плюс-мінус адекватний рік людини, то Facebook буде створювати без проблем. Якщо ви впишете там, наприклад, 2022 рік. Ну, Фейсбук зразу вам відпише. Я навіть не хочу клікати, бо я колись це тестував. Але якщо ви напишете особу з 22-го року, ну це один рік дитина. Вона не має ще повної свідомості, щоб мати аккаунт в соціальних мережах. Тому вже там буде зупинка. Але якось я пригадую, хтось там обійшов цей нюанс і був створений Фейсбук профіль для дуже малої дитини. Тобто я не знаю, як там той профіль далі розвивався, чи він там існував, чи Фейсбук його закрив. Не знаю. Просто запам'ятайте, що що рік вашого віку, віку профіля, має бути плюс-мінус адекватний. Не дуже молодий, не дуже старий. На рахунок статі, тут, звичайно, ну колись не було, здається, інше. Колись це має знову з років 10-15. Тепер є інше, і тут можна вибрати якісь інші нюанси, типу гендерно-нейтральна особа. Але я навіть не про це хотів сказати, це просто нюанси суспільства сучасного. Але якщо ви ненароком виберете не ту стать, то пізніше, з тих чи інших причин, може бути, що ви виберете. Ви чи хтось інший, хто буде створювати обліковий запис. То потім Facebook буде вам підсувати рекламу відповідного типу. Тобто, якщо це буде жіноча стать, то будуть відповідні там, ну не знаю, одяг жіночий чи там косметика, різні нюанси. А якщо ви фактично чоловік, то вам ця реклама ну, може бути не потрібна. Це такий маленький нюанс. Звичайно, це можна потім змінити в налаштуваннях профіля. Але я б не радив тут експериментувати. З іншим я не експериментував ні разу. Просто я не знаю, як Facebook поводиться з рекламою в цьому напрямі. Може, просто валить рекламу з обох стати. Не знаю, я це не досліджував, але просто пам'ятайте. Окей, ще маленький нюанс щодо цієї сторінки, бо також в мене були ситуації, коли люди писали, і я сміявся частково, бо ну бо це смішна ситуація, коли люди, навіть дві ситуації. Перша, люди створюють один Facebook аккаунт з браузера на телефоні чи в програмці мобільній, а потім, ну не знаю, за день-два там мають доступ до комп'ютера і заходять на комп'ютер, і тут важливо, свідомо створюють інший обліковий запис, і потім мені пояснюють, ну я хочу, щоб у мене був один обліковий запис для телефона, а один для браузера, для комп'ютера. Ну не знаю, це так як роздвоєння особистості, як на мою думку. З точки зору безпеки, ну будете мати два клони вашого, то навіть не клони, це просто два дублікати подібних людей.
Маєте повне право. Просто якщо ви створите і там подібні облікові записи з тим самим імейлом і з тим самим номером телефону, то ви одночасно себе самі заблокуєте. Бо теоретично, згідно Фейсбуку, не варто мати один номер. Тут важливо номер телефону, не так імейл, як номер телефону. Треба зробити так, щоб номер був завжди з одним обліковим записом. Бо якщо він буде з двома, з трьома, і хтось з трьох-двох людей залогується, смс-ка приходить на один номер, і ця смс-ка відноситься до трьох Фейсбук-аккаунтів. І тоді незрозуміло, до якого Фейсбук-аккаунту це відноситься. Якщо паролі різні, то тоді коди в смс-ках можуть просто не підходити, і буде плутанина. Така ситуація буває, коли чоловік-жінка створили собі під один той самий номер, і потім плутається. Недавно в мене була ситуація, коли треба було відновити пароль жінці, і в її обліковому записі був номер телефона чоловіка, а в обліковому записі чоловіка був номер жінки. Ну і відповідно, будь-хто з них логувався до Фейсбука, смски приходили на два номера, бо там було два номера. І таким чином, ну, мішанина. Закінчилось тим, що я порадив відкріпити номер телефону, той, який не треба, і залишити тільки той основний. Тобто парадигма є така, що одна людина, один обліковий запис у Фейсбуці. Ну, не треба роздвоювати особистість. А другий, і це смішний випадок, це тоді, коли люди несвідомо створюють другий запис. Справа в тому, що коли вони логуються і чомусь не клікають кнопку «Увійти», не знаю, з тих чи інших причин, вони клікають зелену кнопку і таким чином заходять у режим створення облікового запису і дивуються, ой, а чого це я створюю? Навіть, може, і не дивуються, я не знаю, бо я не з усіма говорив. Але, як мінімум, одна ситуація в мене була така, що особа мені дійсно сказала, що я випадково створила другий обліковий запис, бо я поплутала кнопки. Ну, Фейсбук дозволив це зробити, і потім, відповідно, сформувалося автоблокування, бо дані ж введені ті самі. Так що це частково я пояснюю про ситуацію, ділюся досвідом, про реєстрацію облікового запису і про те, як правильно зареєструвати його, коли у вас два номери мобільних, там чоловік-жінка, хочете разом об'єднувати Фейсбук, навіть на одному телефоні. Всі ці речі з об'єднанням я просто не раджу, бо це рано чи пізно, перше, зробить мішанину, друге, може створити ризиковану ситуацію небезпеки. Уявіть собі, що жінка має чоловіка з тим самим номером телефону, обидва акаунти, і чоловік, на жаль, попав у руки ворога. І ворог подивився на Фейсбук, подивився на телефон, подивився на Фейсбук, ага, там є інформація про платіжну картку, і, як ви догадуєтеся, інформація буде витягнута, і платіжні там якісь транзакції підуть. Або, ну, це найгірша ситуація з грошима. Легша ситуація просто буде одна людина писати від імені іншої, і жінка буде думати, що це чоловік її з фронту пише, а то виявляється, там ворог пише, підмазується, що це чоловік. Ну, це так, абстрактна ситуація. Практично вона можлива. Особисто я не знаю таких ситуацій, бо я мало з людьми говорю на рахунок, чи вони об'єднують профілі, але якщо ви так робите, чи хтось буде так робити серед ваших знайомих, то радьте не робити. І треба робити один профіль з одним номером телефону і з одним імейлом, який ваш, який представляє вашу особу, вашу фактичну особу в віртуальному інтернет-світі. Так, як правильно створити Фейсбук? Я, в принципі, згадав, як створити, щоб не заблокувати когось чи самого себе в майбутньому. Частково я також це згадав. І тепер, в принципі, наступний етап, який вже може бути цікавий людям, які мають обліковий запис, це просто розібратися з налаштуванням. З цього місця для мене завжди було цікаво, бо я як програміст завжди цікавлюся не тільки, що там люди пишуть у Фейсбуці, а як Фейсбук працює under the hood, там, чи під маскою, під капотом. І багато речей я як програміст просто інтуїтивно розумію, а люди цього не розуміють і деколи приходиться стикатися з смішними ситуаціями. Але навіть для мене, програміста, деколи налаштування Фейсбука досить складні.
І поведінка Фейсбука досить дивна або складна, або таке враження, що програмісти з Фейсбука щось там не доробили, не встигли, ну, не знаю, не дотестували, по-різному буває. Але так, як я казав на початку, Фейсбук у 2022-2023 роках, на цьому періоді, вони змінили багато речей. І особливо з налаштуваннями. Тобто раніше я в 2019-му це описував, звик, інші люди звикли, а от вже помінялося і трошки інакше виглядає. Тому зараз сконцентруюсь увагу на описуванні налаштувань, десь по кроку маленькі нюанси, побічні такі поради щодо того, що робити з налаштуваннями вашого Facebook-профілю, облікового запису, точніше, щоб він був безпечний для вас. І як правильно управляти своїм обліковим записом. При нормальних умовах людині не потрібно аж так сильно заглиблюватися. Просто при ненормальних умовах, коли ні з того, ні з цього ваш акаунт або акаунт ваших людей може бути піддатий хакерській атаці, щоб потім не було здивування, що ой, як так Фейсбук дозволив. Ну, бо Фейсбук по замовчуванні дає можливість створити вам обліковий запис досить просто, а далі він вам підказує, що би ви могли зробити. І якщо люди цього не роблять, ну, то створюється така ситуація, що люди не знають, як вийти. І деколи бувають реально сумні історії, люди втрачають обліковий запис чисто банально тому, що не було додаткових безпечних налаштувань. Я тут нічого не можу порадити, як просто пам'ятати про це і налаштовувати собі якомога краще. Але сама сторінка налаштувань, вона досить є складна, навіть для програміста. Деколи навіть трошки дублювання є налаштувань. Налаштування видимі як і для браузера на комп'ютері, так і на телефоні. Я зараз спробую просто переключити, заодно потестую на мобільний телефон і просто покажу, як воно виглядає. В режимі мобільної програми налаштування виглядають плюс-мінус так само, просто інший режим. Десь на дуже мінімальних нюансах різниця є між налаштуваннями з підмобільного телефона і налаштуваннями з браузера на комп'ютері. Але ця різниця настільки мінімальна, що я навіть зараз не можу сказати конкретно, де вона була. Я просто пам'ятаю, що деякі нюанси на телефоні не видимі на браузері в комп'ютері і навпаки. Але це дуже мінімальна різниця. Що важливе відбулося в Фейсбуці за останні 2 роки? Фейсбук, а точніше мета-платформа, вони витягнули функціональність налаштування облікових записів в окрему сторінку. В браузері налаштувань видно тут це під назвою «Центр облікових записів». Свого часу це був один обліковий запис, бо Фейсбук фігурував як Фейсбук. Потім мета-платформа виділилася в більш де-юре організацію, і під собою вони мають продукти, такі як Facebook, Instagram, WhatsApp, і недавно дізнався, що є така штука, як ще Horizon. Тобто оцей маленький прямокутничок зліва – це частина налаштувань, які колись були розкидані по інших пунктах знизу. А ці пункти знизу, вони переважно пов'язані з або публічними якимись налаштуваннями вашого профілю, або іншими типу конфіденційність, блокування, мови, інтеграція з додатками щодо відео. Ну, типу, ці налаштування, вони важливі, звісно, частина навіть корисні, частина включення по замовчуванню, частина виключені. На це взагалі можна окреме відео робити, але моя увага сьогодні на оцьому кусочку. Бо справа в тому, що коли ми клікаємо сюди, ми переходимо на іншу сторінку. І зараз, якщо ви бачите на екрані, дуже маленьким шрифтом згори, це є accounts, center.facebook.com. Тобто, грубо кажучи, ми перейшли з Фейсбука, з домену Фейсбука, на інший домен, піддомен. Для нетехнічних людей це, в принципі, інформація не потрібна, але чого я це звертаю на цьому увагу? Тому що свого часу
завжди було відчуття, що ви на Фейсбуці, на одній тій самій сторінці. А зараз Фейсбук чомусь змінив і виокремив налаштування облікових записів як окремий піддомен. Як програміст я це розумію, але як користувач Фейсбука, ну, мені трошки це, ну, не то, що незручно, якось так якби зайве. Центр облікових записів у Фейсбуці можна підключити сам Фейсбук і Інстаграм аккаунт. І якщо подивитися, у мене зараз вже вони додані, і Фейсбук аккаунт, і Інстаграм. І якщо ви вже додали чи додасте собі в майбутньому, то в Інстаграмі так само є аккаунт-центр. І приблизно він виглядає так само. Я зараз якраз показую дві сторінки. Перша сторінка – це аккаунт-центр facebook.com, а друга сторінка – це аккаунт-центр instagram.com. Тобто, якщо у вас є і Facebook, і Instagram, то вони так, як брат-сестра, брат-брат, не знаю. Налаштування майже такі самі. Важливо, що я хочу зауважити, що це те, що ви можете залогуватися одним аккаунтом в другий. Чисто ситуація така. Ваш Facebook взламали, і ви побачили це. І за пару секунд ви можете вже втратити доступ до Facebook. Наприклад, хакер змінить ваш імейл або ім'я вашого користувача, але ви ще будете мати можливість залогуватися з паролем Фейсбука, але з юзернеймом Інстаграма. Власне, для мене це було досить сюрпризом, коли я це дізнався, десь, здається, на початку 23-го року. Бо з однієї сторони це досить просто, бо люди можуть цього не зауважити, але це величезна допомога при втраті Фейсбука. І тому, коли доступу до Фейсбука. І тому, коли мені люди пишуть з Ютуба, Андрій, там допоможи, то я їх зразу питаю, чи у вас був юзернейм Фейсбука? Тобто коротке ім'я, типу Андрій.Лундяк. Бо якщо немає, то там цифри. Чи у вас був імейл? Чи у вас був телефон? Чи у вас було два телефони, чи у вас було два імейли? Бо час від часу так виходить, що люди додають два імейли. Один для офіційного представлення, другий для рекламного аккаунта. І останнє питання, чи у вас був під'єднаний Instagram-аккаунт, щоб він логувався у Facebook? Довге речення, може складне для зрозуміння, але я сам не знав до початку цього року. І, власне, можливо, вони недавно це зробили. Я тестував, працює, і це також додатковий метод собі забезпечити можливість швидкого логування до вашого Фейсбука, коли ненароком хтось вас там почне зламувати. Воно працює в дві сторони. Тобто Фейсбук до Інстаграму може логуватися, Інстаграм до Фейсбука. Тут головне зрозуміти, що базові пари працюють так, що ви маєте імейл або телефон як логін і ваш пароль до Фейсбука. І ви також можете мати окремий логін, юзернейм і окремий імейл для вашого Instagram-аккаунту, ну так можна, просто дозволено так зробити, то тоді оці пари, вони навхресно будуть можливі. Тобто ви можете брати юзернейм Інстаграму, а писати пароль Фейсбука. І тоді ви зайдете в Фейсбук. Пароль визначає, куди ви залогінитесь. Або навпаки, якщо ви маєте юзернейм з Фейсбука, або імейл з Фейсбука, але в Інстаграмі, наприклад, тут, запишете пароль, ну, коли будете логуватися, запишете пароль Інстаграма, то вас просто мета-платформа перенаправить до Інстаграм-аккаунту. З пов'язаних функцій поширення між профілем, напевно, що вам знайомо. Якщо ви маєте Instagram-аккаунт, то коли ви робите пост, там є така штука поділитися цим постом у Фейсбуці. Або якщо це розповідь, то поділитися розповіддю у Фейсбуці. Це в одну сторону і працює так само в другу сторону. Коли ви з Фейсбука пишете пост або розповідь чи сторі по-англійськи, закидати в Instagram. Тобто це є поширення між профілем. Це не є security matter.
Це просто кроспостінг. І це вигідно для людей, які займаються там блогінгом чи продаванням якихось продуктів, щоб просто інформація максимально поширювалася. Я останнім часом, коли, наприклад, публікую щось про волонтерські збори, то я первинно роблю це в Інстаграмі, тому що там, наприклад, розповідь має можливість додати посилання, лінк. А в Фейсбуці там є також це, але трошки кривенько зроблено. Тобто пов'язана функція між обліковим записом Фейсбука і Інстаграма щодо поширення, вона була раніше. Просто можливість включення-виключення винесли програмісти Фейсбука сюди і паралельно якраз додали цю фішку щодо входу в облікові записи. Уже друга ця фішка – це більш безпечне влаштування, скажімо так, своїх двох профілів. Якщо ви не будете мати Інстаграму, ну, нічого страшного, не будете мати. Але ви просто, я не наголошую, щоб ви його створювали, чи будь-хто з ваших знайомих. Це просто ваше право. Хочете – створюєте, хочете – не створюєте. Але мені, як програмісту, видається, це просто додатковим методом убезпечення свого Facebook-профілю, коли ви додаєте Інстаграм. Продовжуючи сесію попередню, я би хотів цього разу зупинитися на налаштуваннях облікового запису. Нагадую, це мій тестовий обліковий запис. В попередній сесії проглянули про облікові записи Фейсбука і Інстаграма. Деякі нові нюанси для мене поділився з вами. Інші нюанси щодо налаштування не дивився, може створю колись окреме відео, але зараз в цій сесії номер 2 сконцентрую увагу на таких поняттях, як пароль, безпека, активні сеанси, як управляти цими активними сеансами, що це взагалі є. І якщо у вас не технічна освіта або з комп'ютером не дуже дружите, то ну, я постараюся якомога простіше пояснити, але фактично Facebook створений так, що не дуже і треба технічних знань. Просто користуєшся Facebook і крапка. Просто в деякий момент користувачі заходять в тупіки і мають різні ситуації, які я як програміст просто не можу зрозуміти, як люди до того доходять. Ну і як наслідок у мене виникає бажання поділитися своїм досвідом, своєю інформацією. Отож, щодо пароля. Надіюсь, зрозуміло, що пароль треба пам'ятати. Бажано, щоб він був складний, тільки тому, щоб хакери потенційні не взломили так швидко. Наголошую, так швидко, бо виходить, що навіть якщо пароль складний, то хакери, це теж програмісти банально, але трошки більш розвинуті з досвідом в тому, як зломити чийсь обліковий запис в Фейсбуці чи там Gmail, неважно. Просто запам'ятайте, пароль, бажано, щоб був складний. Сформуйте собі систему, радьте іншим людям сформувати систему. Пам'ятайте, не повторювати паролі ті самі, бо у Фейсбуці є таке поняття, як старий пароль. Тобто, якщо ви рік тому створили Фейсбук-аккаунт, там був пароль, ви забули, припустимо, його, або вас взломили, то після того, як буде створений новий пароль або вами, як власником, або хакером, то той старий пароль ще буде активний. Це дуже важливо запам'ятати, тому що завдяки цьому механізму власник Facebook-аккаунта може ще спробувати встигнути відновити свій пароль, доступ до свого аккаунта. Виглядає воно, я зараз скріншота не маю, але виглядає воно так, що коли ви вводите логін ваш і пароль старий, то Facebook каже, що я бачу, що ви ввели старий пароль, але ваш новий пароль був змінений тоді-то і тоді-то, тому пропоную вам пройти процедуру відновлення паролю. І це дуже важливо запам'ятати для людей, які або будуть радити відновлення паролю, відновлення доступу до Facebook, або самі це будуть робити. Бо кожен з нас, скажімо так, грішник рано чи пізно може з цим стикнутися. Свого часу я навіть про це не знав, тому що офіційно ніде не пише, що пам'ятайте свій старий пароль. Я тільки практично, емпірично зрозумів, коли стикнувся з відновленням доступу до Фейсбука для людей, що старий пароль грає роль. Тому наголошую, старий пароль пам'ятайте також,
Бажано, щоб новий пароль не був такий самий, бо тоді не буде різниці. Це раз, Фейсбук може навіть не пропустити. А друге, ну ви можете заплутатись, так який то був пароль? Той старий чи той новий? Тому, як мінімум, майте систему, радьте людям мати систему. Бажано міняти паролі, ну не знаю, раз в 3 місяці, раз в квартал. Це, по-перше, буде тренувати ваш мозок чи мозок людей, які управляються обліковим записом, і таким чином ви будете з кожним разом опрацьовувати систему. Але я розумію, для непрограмістів це занадто багато ефортів, зусиль, які не потрібні в житті. Тому це цілком зрозуміла ситуація і, ну, розуміло. Але з точки зору безпеки пароль, як мінімум, треба міняти раз у квартал хоча б. Деякі системи навіть радять. Наприклад, той же Telegram, він час від часу підкидає інформацію, типу, а ти пам'ятаєш свій пароль? А ну, протестуй сам себе, чи ти пам'ятаєш свій пароль? Ну, це один із прикладів. Інші системи також мають подібні функціональності, тому якщо не ви самі подбаєте про себе, ну, то хто про вас подбає? Фейсбук, ну, може, він час від часу може нагадувати, що у вас старий пароль, ну, Фейсбук не має цієї функціональності. Фейсбук просто має інформацію, коли пароль був змінений, до речі, давайте, може, клікнемо, може, тут буде видно. Мені здається, що колись була тут дата. Або не, в цій, не на цій сторінці, але у Фейсбуці, що була дата паролю. Якщо не тут, то десь в іншому місці. Тобто дата створення паролю, ще Фейсбук десь якось вам підкаже. Але щоб він вам підказав, давай, пробуй, міняй пароль, бо вже дуже давно, я цього не бачу. Просто пам'ятайте, це з точки зору безпеки, це для вас же, для користувачів Фейсбука, краще поміняти пароль. Чому? Тому що, по-перше, якщо ви користуєтеся одним комп'ютером чи одним телефоном, і це одна особа, питань немає. Але якщо тільки у вас ситуація тато, мама, дочка, син, і одним телефоном чи одним планшетом чи одним комп'ютером користуються інші люди, то рано чи пізно будуть нюанси, що браузер буде пам'ятати паролі інших аккаунтів. Навіть, до речі, тут, може, ви замітили, коли я клікаю на поле «Поточний пароль», то мій браузер, конкретно Opera, та й будь-який, в принципі, браузер пам'ятає пароль, якщо ви йому скажете. І особа X може клікнути просто на паролі особи Y. Тобто, з одної сторони, це добре, що пароль запам'ятовується браузером, але з іншої сторони, якщо у вас ситуація багатьох користувачів до одного пристрою, то рано чи пізно у вас можуть бути проблеми, що дитина зайде до облікового запису батьків чи навпаки. Тому про це варто пам'ятати, і якщо у вас дійсно така ситуація, то паролі бажано не запам'ятовувати, бо просто самі собі створите проблеми. Але якщо у вас ситуація, що у вас один пристрій на одну особу, на один обліковий запис, то спокійно собі зберігайте пароль. І з цього місця я якраз хочу перейти в такі поняття, як збереження дані про вход, про вхід. Справа в тому, що коли ви хоча б раз вводите пароль, то Facebook його запам'ятовує. І я наголошую, саме Facebook, не тільки браузер, це технічна функціональність браузера, але й Facebook запам'ятовує ці дані. Як конкретно технічно він там запам'ятовується, немає сенсу зараз розказувати, не грає роль. Але головне запам'ятати, що Facebook це запам'ятовує як дані для входу. Українською мовою перекладено як дані для входу. Там логін, дата по-англійськи якось так. І другий є пункт, таке поняття, як видалити обліковий запис. І тут наголошую, щоб не боятися, це не є видалення облікового запису, це просто неправильно перекладено на українську мову. Не знаю, як польська чи російська мова, але англійською теоретично так само може виглядати, я просто не пам'ятаю. Але йдеться про видалення інформації про ваш обліковий запис з пам'яті Фейсбука. Якщо я зараз оце, навіть не так, я вам покажу, як воно виглядає, оця пам'ять, що Facebook пам'ятає дані про вхід. Показую зараз на браузері. На браузері, як бачите, на комп'ютері, на комп'ютерному браузері є прямокутничок, де ви бачите свою аватарку, ім'я, і ви тут можете мати багато. Тато, мама, син, жінка, дочка і т.д. і т.п. Тобто кожна людина собі може заходити і клікати в свій обліковий запис. Але наголошую, можуть бути нюанси, коли дитина клікне на обліковий запис батьків, і тому, ну, можуть бути нюанси. Якщо ви цього не хочете, а хочете продовжувати користуватися одним пристроєм, ну то у вашому випадку ту функціональність треба відключити.
зараз перепитую пароль, в принципі, не мав би перепитувати, а ну, зараз я це досліджу. Але якщо ви підете в налаштування чи з браузера, чи з телефона, то працює так само. У центр облікових записів, пароль і безпека, збережені дані для входу і видалити збережену інформацію про логін, то вас просто наступного разу буде питати пароль. От, власне, секунду тому мене спитало пароль, але це в цілях безпеки, а не тому, що це перший раз. А якщо я зараз клікну видалити обліковий запис, то мене Facebook вже не буде пам'ятати там на тому прямокутничку. Давайте я зроблю і то. Трошки неінтуїтивно, бо ці прямокутники, вони кнопки, я ніби клікну, воно зникло, а потім... А, ну, власне, я видалив, а потім ще раз клікнув «Зберегти». Окей, і я тепер пробую вилогінитись, просто щоб показати, як воно працює. Як бачите, вже немає цього прямокутничка. Чому це важливо? Для людей, які мають один пристрій, один обліковий запис і ліниві, такі як я, просто не хочуть писати пароль кожен раз, то той метод, звичайно, вигідний. Бо ти просто клікаєш, та в принципі і не треба навіть виходити, сесія у Фейсбуці тримається довший час. Там є нюанси з безпекою, але то окрема тема. Але якщо у вас 2-3 акаунти, ви особисто їх менеджите, адмініструєте, то вам може бути та фішка вигідна. Бо таким чином ви просто швидше входите, виходите з різних облікових записів. Зараз що я зробив? Я дав інструкцію Фейсбуку видалити інформацію про мій обліковий запис, і він таким чином не має пам'яті про те, що я вже логувався. І зараз, коли я вводжу імейл чи номер телефону плюс пароль, і я зайду, то він запам'ятає це або спитає, чи я хочу, щоб він запам'ятав. Ви можете спитати, чому тут в тебе інформація збережена? Тому що це пам'ять браузера самого. Це просто фішка браузера. Як може раніше було тут така випадайка вгорі. Може було, я не зауважив. Може зараз буде ще раз. Просто пароль, менеджер паролів з самим браузером. Це просто окрема фішка. Це не є пам'ять Фейсбука. Пам'ять в лапках, бо ну, це не є людська пам'ять. Це навіть не штучний інтелект пам'ять. При вході, теоретично, перший раз у вас тут буде таке віконечко, такий прямокутничок, де Фейсбук буде вас питати, чи хочете ви, щоб зберегти логін, дані про логін. Я раджу клікати ОК, щоб зберегло, для випадків, коли ви лінивий і не хочете вводити пароль. Але наголошую, якщо у вас є багато людей на одному пристрої, то краще не запам'ятовувати пароль, бо будете мати проблеми. Ну, давайте ще раз глянемо в налаштування, тому що я хотів подивитися, як тепер виглядає після логування, пароль безпеки, збережені дані для входу. Ця сторінка не обновлюється часто, тому, ну, скажімо, зараз я не можу вам показати, що інформація збережена, бо немає інформації, пізніше вона появиться. А паралельно можу показати, як це виглядає з телефона, бо там, от, власне, одна із різниць. На телефоні так же само, центр облікових записів, пароль безпека, надіюсь, видно екран вертикальний з телефона, збережені дані для входу, так само вибираю Facebook профіль, але і тут різниця, що я очікував пароль. Тут Facebook може спитати пароль. Просто для підтвердження безпеки, що це дійсно ви, власник Фейсбука. Але я тут очікував, крім пароля, побачити інформацію. Ну, інформація ще не освіжилася. І тут я не знаю, як пояснити. Технічно можу пояснити, а так бізнесово, чому інформація не показана, мала би бути показана. Головне, що я хотів показати тут, це є різницю між тим, як в браузері, переключаюсь на браузер, як у браузері виглядає ця сторінка, і вона, до речі, виглядає взагалі в іншому місці, мається на увазі, це facebook.com, але це підсторінка device-based login. Ну, для користувачів це не аж так сильно грає роль, але якщо ви з комп'ютерного браузера заходите, то вас просто перекине на іншу сторінку. В телефоні воно нікуди не перекидує, там немає візуального
візуальної адреси, тому якби незамітно. А більшість людей заходять з мобільного телефону, тому, скажімо, це не аж така велика проблема. Окей, що ще тут можна розказати? Щодо логіну і активних сеансів і збереження ходу. Сповіщення. Важлива штука. Справа в тому, що сповіщення по замовчуванню виключені. І з тих чи інших причин Facebook так вирішив. Я раджу включити сповіщення собі в додатку і електронну адресу, як для Facebook, так і для Instagram, якщо він у вас є. Я буквально тепер два рази, здається, залогінився, ну, імейла не було. Але якщо би я зараз вам проекспериментую. Про що це взагалі я говорю? Я зараз вийду з мобільного телефону, показую екран браузера, але логуюся паралельно на телефоні, щоб було повідомлення на браузері. Має бути. Якщо не буде, то це... Ага, немає, тому що мій пристрій вже trusted. Мається на увазі, що пристрій запам'ятований браузер Фейсбуком, і Фейсбук вже не викидає повідомлення. Але, як бачите, у мене тут є тестові повідомлення. От про таке повідомлення я мав на увазі. Тобто, якщо ви перший раз, уявіть собі, ви на комп'ютері, сидите, працюєте кожен день, Фейсбук, Інстаграм, крапка. І ви зайшли з телефона там перший раз, то вам, якщо не буде включене налаштування про повідомлення логіну, ви не отримаєте цього повідомлення. З однієї сторони, добре, ну, нащо? Ви ж самі знаєте, що це ви заходите. Але справа в тому, що це дуже, дуже і дуже, три рази наголошую, важливо, коли до вашого облікового запису пробує хтось вломитися. І якщо у вас ці сповіщення відключені, то, наприклад, вночі, ну, в різних ситуаціях, таймзони там бувають різні, якщо ви вночі спите, а в той же момент хтось там з Азії вам пробує вламатися в аккаунт, ну, то повідомлення чи на телефон, чи на імейл прийде, ну, а раз ви спите, то ви не почуєте. Але, може, у вас включені звукові повідомлення, і ви почуєте знайомий вам Facebook звук, що хтось там вночі логується, ну, хто як не я. Ну, якщо це ви, то ви логуєтесь, логічно. Якщо це не ви, ну, вам це важливо знати, що хтось не я. Таня питає в чаті, що робити, коли пробують вломитися. Ну, по-перше, до того треба собі оці всі речі налаштувати. Тобто сповіщення у вас має бути включене. Двоетапну провірку, зараз ми пройдемося, це також має бути включене. І, власне, якраз легенько переходжу до активних сеансів. Перше, що ви можете реально зробити, коли ви побачили, що хтось до вас ломиться, звичайно, коли, якщо вам прийде імейл, зараз, може, навіть у мене тут є приклад, може, я ще не видала. Там є кнопка, що це не я. Або на цьому, або на... Або в імейлі, або в програмці вам приходить оце повідомлення. При умові, що ви не включили. Бо якщо ви не включили нічого, це тихо, ви нічого не побачите. Тому, ну, включіть. Це по-перше. А по-друге, коли ви будете клікати на це повідомлення, там буде, ну, на жаль, я зараз не можу, хоча я можу показати, зараз покажу. Там буде кнопочка «Не я». І як тільки ви клікнете «Не я», то та сесія, яку потенційний хакер пробує вам зробити зле, його викине просто. Це перше, головне, що ви можете і мусите зробити. Але треба це включити. Якщо ви включите собі повідомлення, то ви будете бачити оці речі, і питань, ймовірність, що ви спасете себе, є. Бо якщо ви швиденько клікнете «Не я», то сесія зразу викинеться. І той потенційний хакер не зможу продовжити змінювати вам імейл чи пароль, чи там відключати двохфакторну провірку. Теоретично, практично, ну, якщо ви проспите там чи навіть хвилин 30 будете чекати, ну, за 30 хвилин багато чого можна зробити. Цей метод грає роль в пару хвилин. Якщо ви встигли, добре, якщо вже годину пройшло, то вже навіть не, ну, можна спробувати клікнути «Не я», тобто дати інструкцію у Фейсбуку.
з імейла чи з мобільної програмки, але не факт, що тоді вже буде це помічне. Що ви ще можете додатково зробити? Якщо ви ще маєте сесію вашої, в вашій програмці на планшеті, чи на телефоні, чи на браузері, таке може бути. Сесія дійсно може бути активна. То тоді заходити якомога швидше в налаштування, в активні сеанси, ну і вже тоді вибирати, чи це щодо Фейсбука, чи це щодо Інстаграма, але приблизно суть та сама. І ви тут будете бачити перелік, якраз заодно і протестуємо, перелік сеансів або сесій з інформацією про пристрої. Конкретно зараз видно, що одна із сесій в 14, ну в моєму часі 14:49 було тоді-то і тоді-то. А зеленим кольором це моя поточна сесія. Тобто наголошую, якщо ви ще свою сесію маєте, вона ще жива, хтось інший з тої сторони не викинув вас, то ви ще маєте ймовірність відновити, точніше на початку вбити сесію ту, яку вам не треба, і продовжувати спасати себе, там, змінювати пароль, імейл, ще щось. Конкретно, що ми зараз робимо? Я виберу так, що виберу сесію по цю з 14:49 і клікну «Вийти». Я просто знаю, що це з телефона, і зараз мене на телефоні має викинути. Уявіть собі, що це ваша ситуація, і зараз я чекаю, щоб мене викинуло. О, викинуло. Уявіть собі, що це ваша ситуація, де ви стараєтесь швиденько клікнути або не я, то, що я той перший метод, або ви ще маєте сесію і клікнули вийти із сесії там в Таїланді, наприклад. Ну, різні хакери бувають. І тому користувачу в Таїланді буде отака штука, що час сеансу вийшов. І та людина, той хакер, він потенційно на своєму телефоні клікне «Окей», ну, бо буде змушений. І буде ще думати, що, може, ви пароль не змінили. Якщо ви швиденько змінили пароль, ну то ви добре собі зробили, ви себе спасли. Бо хакер з тих чи інших причин якось зламав і дізнався пароль. Але якщо ви встигли поміняти пароль, то він вже другий раз не зайде. Я конкретно зараз просто залогуюся, щоб вам показати іншу річ. Таня, надіюся, відповів на питання. Якщо буде ще якийсь альтернативний варіант, то я розкажу, згадаю. Але що я хотів зараз показати, що на телефоні я зараз логуюся. Просто, ну бо я сам собі для вас проекспериментував видалення сесії, викидування людини з мобільного телефона. Але коли я другий раз логуюся, то завдяки тому, що є включене повідомлення на Facebook-аккаунті про логіни, про входи, за рахунок того, тут можна прочитати, що треба підтвердити цю спробу. І таким чином я пробую, зараз я показую екран головний в браузері. І тут є повідомлення. Хтось намагається увійти. Уявіть собі, що це якраз реальна ситуація. І в моїй ситуації я вам експериментую якраз от той вже другий етап, коли ви швиденько встигли викинути сесію чувака з Таїланда, швиденько встигли поміняти пароль, швиденько залогінилися з свого нового телефону і продовжуєте жити далі. Тобто, якщо це ви. Але якщо ненароком ви не встигли це зробити, і той чувак з Таїланда далі продовжує логуватися до вашого аккаунта, і ви будете тут бачити, що це пише Таїланд, то тоді клікайте «Ні, це не я». Це дуже важливо, бо тоді ви даєте Фейсбуку інструкцію однозначно, що щось відбувається недобре. І той пристрій в Таїланді треба викинути з сесії, не треба не дозволяти логуватися. Я зараз клікаю «Так, це я», бо я хочу зберегти цю сесію, цей пристрій, і продовжую жити далі. Відповідно, я отримав підтвердження, що я підтвердив свій вхід, і на телефоні у мене, не буду вже переключатися, але на телефоні я вже просто залогувався і по всьому. Фейсбук знову інформує, що відбулося логування на новому пристрої. Фактично так, бо в цілях експерименту я видалив сесію, і тепер для Фейсбука це нова сесія. І він каже,
там-то і там-то, це з програмки, докладніше видно IP-адресу, дата, година, і що було буквально якийсь час тому. Тобто, якщо ви свідомо розумієте, ага, це мої зміни, і це дійсно я, то клікайте «це я». Якщо ви будете там бачити не ваші речі, не ваша локація, не ваша година, не ваші там, ну, наприклад, фотографію, хтось вас там хакнув, уже кинув якусь фотографію, і ви побачите, що фотографія не вами опублікована там 5 хвилин тому, то однозначно клікаєте не я. Щодо запам'ятати додаток, то це якраз збереження вашого пристрою в пам'яті браузера. В пам'яті Фейсбука. Тобто, щоб наступний раз Фейсбук сприймав пристрій як trusted, довірений. І таким чином, ну, це буде закритий цикл. Прочитаю відповідь, Таня Воронцюк підписала, що все зрозуміло, і перечитую текст, бо не знаю, чи буде видно в записаному відео, бо скрін не шарить. Чи буває так, що інформація про пристрої може бути некоректною? Так, інформація може бути, зараз поясню. Тобто я можу заходити з іншого пристрою у Львові, а це пристрій, наприклад, з Києва. Що може бути? Може бути така ситуація, що, по-перше, мобільний оператор з тих чи інших причин технічно визначає IP-адресу криву в лапках. Або з тих чи інших технічних причин так він визначає. Наприклад, де юре LiveCell – це київська фірма. Ну, де юре там по документах. І IP-адреса створення, коли створюється домен LiveCell, визначається Києвом, що це первинна локація компанії LiveCell. І кожна комунікація через мобільні вишки проходить через Київ. Чи ти у Львові, чи ти в Івано-Франківську, чи в Сумах. Це перша ситуація, відповідаючи на питання Тетяни щодо, чи коректна інформація про пристрої, чи ні. Друга ситуація. І раджу тут якраз завжди пам'ятати, запам'ятовувати ту локацію. Якщо ви кожен день заходите, наприклад, зі Львова, а у вас пише, що там, Червоноград, припустимо. Ну, тобто кожен раз ви заходите, там пише активна сесія така-то, просто пам'ятайте, це моя сесія. На жаль, я тут не можу порадити, як виправити, бо це є ситуація мобільного оператора. Якщо ви переключитесь на Wi-Fi, там може бути інша адреса, бо інтернет-провайдер Wi-Fi може показувати вам іншу адресу. Може бути навіть львівська, може бути знову Червоноград, то не важливо. І друге, що я хочу відповісти на питання Тетяни, це якщо у вас VPN. Якщо ви знаєте, що таке VPN, якщо ні, то це програма для зміни IP-адреси, тобто локації. Якщо ви сидите у Львові, але у вас IP-адреса через VPN, наприклад, не знаю, польська, чеська, німецька, то ви самі собі будете спортити картину. Якщо ви свідомо це робите, ну, то ви повинні знати, що вам програмка VPN показує, що IP-адреса німецька. Тобто, оновлюючи програму Facebook, ви тоді побачите, ага, моя IP-адреса в Німеччині, там, в Дюссельдорфі, наприклад. Це моя сесія. І якщо ви з VPN-ом живете, наприклад, кожен день, так може бути, і у вас хакери взломили, і там пише IP-адреса з Індії чи IP-адреса з Таїланду, то тоді ви просто порівняєте, ага, я сижу у Львові, моя IP-адреса німецька, але от хтось до мене стукається з Індії. Тобто тоді можна вирішувати, чи викидувати ту сесію, чи ні. Таня Ворончук, надіюся, відповідь надав широку, а читаю далі, інша Тетяна там написала. Також ситуація зі Львовом і збережені входи. Щодо ситуації зі Львовом, я відповів плюс-мінус, то залежно від мобільного оператора або Wi-Fi інтернет-провайдера. А на рахунок записів 22-го року, тут є нюанси, що я сам ще толком не знаю, буквально на днях це тестував. І я би радив старі сесії самому видалити. Я би взагалі радив завжди видаляти сесії, якщо там створюється більше, ніж одна або дві. Ви можете мати сесію в браузері на комп'ютері, сесію в телефоні, в мобільній програмці. Ви можете мати в телефоні, але в браузері. Ви можете мати в телефоні, але в месенджері.
І ви навіть можете мати в месенджері, але на комп'ютері. Месенджер як окрема програма. Тобто я вже на пальцях он, 5, цих, на руці 5 пальців загнув. Тобто можуть бути від 1 до 5 ваших реальних сесій. У мене одна була така ситуація, коли я допомагав відновити доступ особі. І там так само було. Не було зрозуміло, яка локація, але ми приблизно знали, що то локація тієї людини. Я кажу, ну, видаляй обидві. І потім людину викинуло із месенджера, із Фейсбука, і та людина не могла мені написати просто ну, відповідь. А залогінитись також не могла, бо аккаунт був заблокований. І відповідно прийшов якийсь період часу, аж тоді людина могла залогуватися. Тобто, наголошую, 22-й, 21-й рік ті сесії теоретично вже інвалідовані, вони вже не дійсні. Вони вже теоретично заступлені новішими, не пам'ятаю вже про новими сесіями. Тому можете не переживати, але я би радив видалити. Зайвий раз просто вилогінитися з телефона чи з браузера, зайвий раз пригадайте ваш пароль, зайвий раз залогінитися і просто будете пам'ятати інформацію. Так. Тетяна пише про VPN, що був вімкнений і що не могла зайти на пошту. Я навіть стикнувся свого часу, власне, з Gmail-ом. Бо тоді я не зрозумів, що це проблема з IP-адресою. Там взагалі була проблемка якась інша. Gmail щось там, я навіть не пам'ятаю, що він казав. А я потім подумав, ну що ж може бути? У мене ж так само все було, як і колись. А потім я згадав, що в мене включений VPN. Що таке VPN? Це програмка, яка змінює вашу локацію, вашу IP-адресу. І чи email, мається на увазі Gmail як сервіс, чи Facebook, чи Telegram, чи да будь-яка програма в інтернеті, якщо у вас буде різна активність по IP-адресах, по локаціях, то програмка, візьмемо для прикладу Facebook, буде думати, що це є хакерський взлом. І це логічно, бо ніхто не може в одну хвилину бути в Таїланді і в Україні, в Києві, і за хвилину в Німеччині, в Дюссельдорфі. Ну, неможливо так бути. Ще телепортації не зробили. Тому Facebook чисто раціонально приймає рішення, що це щось недобре, і видає інструкцію вам, що щось недобре, і дає можливість вам управляти. Чи хочете ви підтвердити, що це фактично ви, чи хочете відмінити, бо ви дійсно думаєте, що це хакер. Так що, що би я радив? Я би радив так, якщо ви використовуєте VPN, то часто не переключайтеся. Ну, бо, скажімо так, з тих чи інших причин може бути потреба в частих переключеннях. Але з точки зору користування різними сервісами, бажано не переключатися часто. Ще одна ситуація в мене була з банківською системою. У мене, здається, не відбувався платіжний переказ по картці через Apple Pay. Тобто, моя картка – це банк. Я сиджу в цій локації, VPN дає мені іншу локацію, а Apple Pay дивиться і ну, в Apple Pay завертається голова, і він каже, ну як так, ну, не може людина бути в двох-трьох локаціях нараз. Тобто, якщо є VPN з тих чи інших причин, що ви використовуєте, просто пам'ятайте, що або часто не змінюйте, або виберіть одну локацію і її використовуйте. Для ситуації з Україною, ну, можете вибрати локацію Польщі. Якщо ви з Західної України, Львів, наприклад, то ви можете вибрати Східну якусь, але я не знаю, чи там є міст. Не завжди в програмах є вибір міста. Але якщо локації будуть близькі коло себе, ну, наприклад, в Ужгороді там, чи в Чернівцях, там завжди може бути конфлікт IP-адрес на рівні Україна чи Румунія, Україна чи Угорщина. Тобто залежно, як роутінг піде по інтернету щодо інтернет-провайдера. Якщо, так як я згадував на початку, це є LiveCell, а це є київська фірма, ну то роутінг буде змушений йти через Київ, а кінцева IP-адреса буде Німеччина. Ну тоді Facebook подумає, ну, щось недобре, буду алярмити. Facebook так чи інакше, як і інші аплікації, мобільні веб-аплікації, вони створюються з тими чи іншими безпековими речами. І я вважаю, що Facebook досить багато має можливостей для того, щоб убезпечити ваш профіль. У більшості ситуацій, з якими я стикався щодо відновлення доступу, люди просто не включали ці методи безпеки. І таким чином, ну, тоді плечами помахую, що ну, а що я зроблю? Більше я вже нічого не зроблю.
Але були такі ситуації, дійсно, що люди інформували, що мали двохфакторну перевірку включену, і все одно хакери якось взломували їхні акаунти. Я тут не можу всіх ситуацій знати, навіть не можу розуміти, але як програміст можу підказати і самому для себе дати зрозуміння, що якщо хакер має доступ до бази даних Фейсбука, ну то це Бог майже, він має доступ до всього. І вже тоді ні двохфакторна перевірка, ні до чого, ні всі ці речі, що я розказую, бо це вже рівень Бога, ну, в лапках, звісно. Але в нормальних умовах переважно люди втрачають доступ, тому що вони не включали безпеку для свого облікового запису. З тих чи інших причин не знали, не хотіли, боялися, завтикали, ну, різні ситуації. Моя порада вам, і моя порада, щоб ви передавали всім іншим людям, хто буде цікавитися цією темою, якомога максимально собі налаштувати безпеку для вашого облікового запису, бо це збільшить захист і зменшить імовірність взлому кимось іншим. Як і випадкові взломи, так і свідомо визначені. Частково, щоб я відніс до безпеки, перше, це можливість логування Інстаграмом, це я згадував раніше. Друге, сповіщення про вхід, просто ви собі їх включіть, бо вони виключені по замовченню. Збереження даних про вхід, ну, це частково пов'язано з безпекою, але просто треба про це пам'ятати, і при першій же ситуації, що у вас може бути підозра на взлом, ці дані треба видалити, як із браузера, так і про логін-пароль. Це не буде видалення вашого облікового запису. Ваш обліковий запис не буде видалений. Він видаляється дуже довго, так що не переживайте. І найбільш така, як це, головна штука, фішка щодо безпеки, це є двохфакторна перевірка. Її майже так само можна налаштувати для Інстаграму і Фейсбука. Я просто буду концентрувати увагу для Фейсбука. Фейсбук чи Інстаграм, він буде перепитувати вас пароль до вашого облікового запису, бо ви входите в таку зону, де ви вирішуєте долю вашого облікового запису. І тому Фейсбук просто додатково вас перепитує про пароль. На початку першої сесії я згадував про те, що бажано створювати ваш обліковий запис через імейл. З тих чи інших причин ви можете і створювати через номер телефону, питань немає. Просто пізніше, якщо ви будете мати можливість, просто змініть або додайте імейл, щоб він також у вас був. Тобто максимальний рівень безпеки буде тоді, коли у вас буде у парах логування імейл плюс пароль, номер телефону плюс пароль. І якщо у вас є ім'я користувача, типу там facebook.com/AndreyLundyak чи там Наталя Романчук і так далі, то цей юзернейм теоретично може також використовуватися у парі з паролем. Не всі ці користувачі знають і просто не створюють, а той номер, який є, він не використовується як логін. І третє, що ще третє? Ага, і Instagram пара. Instagram юзернейм плюс фейсбучний пароль. Тобто я вже, скільки, 4 пальці, напевно, що мав загнути. Уже достатньо цих методів, щоб мати впевненість, що ви так чи інакше, але залогуєтесь до свого Facebook-профіля. Але він може бути все одно не достатньо безпечний, бо доступ до вашого телефона можуть отримати вороги, бо просто ви телефон загубили під Бахмутом або ще щось. Може бути хакери. Наприклад, є така штука, як, здається, вона називається Wi-Fi Sniffer. Тобто ви можете бути, наприклад, в Дюссельдорфі чи там в Берліні, на вокзалі. І біля вас може проходити людина, яка має пристрій, яка сканує Wi-Fi чи мобільний GSM-зв'язок. І якщо у вас між вашим телефоном і інтернетом відбувається транзакція, то цей Wi-Fi чи там GPS-сніфер може зловити цю транзакцію. Це дуже технічна інформація, ніхто з непрограмістів цього не знає. Але хакери чи там близько люди до хакерів знають, що такі штуки можна зробити. Тому моя вам порада, якщо ви десь подорожуєте, в першу чергу, старайтеся не користуватися соціальними мережами. Ну, по можливості, я знаю, що це неможливо. Але якщо ви користуєтеся, то користуйтеся безпечно. Тобто дивіться, де ви сидите, де ви стоїте. Можливо, ви сидите на зупинці біля вокзалу, а навколо вас дуже багато німецьких чи там чорношкірих людей, які на вас якось криво дивляться, крутяться навколо вас, і, ну, є ризик.
Ну, просто підіть десь там за пару метрів, кілометрів в іншу станцію. Якщо можете почекати, бо є ситуація, що не можеш чекати, і треба вийти в інтернет. Але просто про це пам'ятайте. Щодо самої двоетапної перевірки, якщо навіть був би Wi-Fi чи GSM Sniffer, то якщо включена двоетапна перевірка, то просто хакер мусив би ввести додатковий код. І за рахунок того, що ця двофакторна перевірка, вона очікувана по часу, тобто on demand, ти щось робиш, тобі Facebook щось скидає в якусь програмку, ти назад вертаєш йому код. І цей шлях убезпечує, що тільки ви можете це зробити. Якщо ж до вашого телефона має доступ ворог чи хакер, і він має і доступ до смс-ок, і до мобільних програмок, ну то тут не суть в тому, що двоетапна перевірка включена. Суть в тому, що доступ до телефону має хтось інший. Що я тут хочу зауважити? Якщо ви не маєте номеру телефону, а тільки імейл, то вам будуть приходити коди про логування на імейл. Тому, відповідно, якщо у вас з тих чи інших причин втрачений доступ до імейла, або так як от Тетяна писала, що не могла залогуватися, бо VPN, то просто про це пам'ятайте. Кожен раз, коли ви щось робите, якісь маніпуляції навколо свого облікового запису, пам'ятайте як мінімум, що у вас має бути доступ до імейла і до телефона. За телефон я згадував, сімка має бути активна в мережі мобільного оператора, щоб не заблокована і щоб останній місяць була оплата. Ось недавно просто мав таку смішну ситуацію з відновленням паролю до Facebook-аккаунта, і виявилося, що людина поїхала з України за кордон, місяць, якраз місяць рівно не поповняла Київстар аккаунт, Київстар номер, і Київстар заблокував картку, підзаблокував або недозаблокував. Бо як там вихідні були заборонені, але сімка була ще активна в мережі. Тобто від цього моменту рік чекається, і тоді мобільний оператор за рік, ну 360 днів там плюс-мінус, блокує сім-картку. Тому якщо ви забудете про це, а тут налаштуєте двофакторну перевірку, ну то ви самі собі зробите погану ситуацію і не зможете скористатися двофакторною перевіркою. І тоді, якраз, чому я це пояснюю з номера телефону? Тому що коли у вас номер телефону доданий, він чи головний, чи другорядний, неважно. Він налаштований як двофакторна перевірка. Супер, добре. Тільки просто пам'ятайте, що сімка має бути активна, щоб ненароком не заблокована. Бо вам тоді коди не прийдуть. Якраз декілька ситуацій було, що люди казали, ну у мене ж номер сімки активний, у мене в телефоні він стоїть. Але смски до нього не приходять, бо він заблокований, сімка заблокована. Тому пам'ятайте, що має бути все up-to-date. А якщо ж ненароком не up-to-date, і ви зайшли в ситуацію заблокування вашої сімки мобільним оператором, то якраз тут вам буде вигідніше мати додаток до автентифікації. Якщо ви, я кину тут у чаті, але потім кину пізніше на Facebook-сторінці, залежно від того, з якого ви телефону заходите, або айфони, або андроїди, то я раджу Google програмку аутентифікатор. Давайте, може, я клікну в браузері, покажу, про що я говорю. Вони змінили зараз логотип, але це є Google фірма, це є провірена фірма, можна не переживати, бо аутентифікаторів різних, як програмок, в мережі є багато, тому ваше право, робіть, що хочете, поставте собі звідки хочете. Але я раджу, як мінімум, Google Аутентифікатор, хоча є і інші програми, які я також використовую у себе на телефоні, просто для розділення. Оце мої особисті аккаунти, оце мої робочі, а це якісь там тестові. Але для пересічного користувача Фейсбука достатньо буде одної програмки Google Аутентифікатор. Якщо ви її поставите, то тоді ви зможете налаштувати собі двофакторну перевірку з мобільною програмкою. Чим цей метод вигідніший? Перше, якщо ви втратите мобільний телефон. Друге, може навіть бути, що у вас вкрали доступ до імейла, і вам код не проходить на імейл. Це теж можливо. Але програмка може бути у вас не тільки на вашому телефоні, вона може бути на телефоні іншому. Я робив пару раз таку ситуацію. Я налаштовував двофакторну перевірку іншій особі,
Але мобільна програмка для генерування коду була в мене на телефоні. І уявіть собі, та людина, наприклад, в Україні, а я там десь подорожую в Німеччині, і та людина каже, мені треба код. І я, ну або ви, ну, залежно з якої сторони, ми самі можемо бути елементами безпеки, як людський фактор. Тобто не віддаватися повністю автоматизації в межах інтернету, а використовувати іншу людину. Ну, це має бути довірена особа, там сестра, брат, чоловік, дружина і так далі. Але це, ну, дуже такий останній метод, який би я радив. Ну, бо це просто поділення інформації безпечної з іншою особою. Різні бувають особи, в різних умовах ті особи можуть бути. Особи можуть бути тортуровані іншою особою чи ворогом, і в таких ситуаціях, ну, краще не ділитися інформацією важливою. Ну, але це коди, ну, навряд чи хтось дійде аж до такого рівня. Просто наголошую, що це можна зробити при довірених особах. Це добре, але краще самі в своєму житті займатися своїм обліковим записом. Як налаштувати? Бо час від часу люди не знають, як це зробити. Давайте я видалю те, що в мене зараз є. Це я собі налаштував. І покажу, як налаштувати з нуля. У вашій ситуації це буде десь так приблизно, як в мене зараз на екрані. Ви клікаєте «Додати». Наприклад, називаєте пристрій свій, ну там, my phone, там, неважно. І формується QR-код. Цей QR-код зараз буде дійсний тільки під час цієї трансляції, потім він буде вже інвалідований. Ви будете бачити, як мінімум, таку сторінку, і звідси є два методи. Або ви своїм телефоном, на якому вже ця програмка поставлена, і просто заінсталювати, і все, там ви розберетеся плюс-мінус далі по ходу. Ви можете відсканувати тою програмкою оцей QR-код, або ви можете скопіювати код і вручну вписати. Ну, я лінивий, багато хто лінивий, просто не хоче тайпати текст. Але деколи буває, що камера не має доступу до програми, або програма не має доступу до камери, або камера взагалі не працює. Ну, фізично, ну ви стукнули десь там в кутик стола, і просто камера не працює. Все, ну, кінець. То тоді у вас буде тільки цей метод. Ви тоді скопіюєте цей код і введете в тій програмі. Я зараз проекспериментую з скануванням, але покажу свій телефон. Ви маєте бачити, що я зараз дивлюся на... так, тут є нюансики маленькі. Я відсканував код, там просто інформація моїх приватних цих кодів була. Ну, вони так діють одну хвилину, так що не страшно. Просто я не забув. І того, до речі, кажу, що краще використовувати одну собі програмку для своїх особистих акаунтів, другу для робочих, наприклад, Microsoft Authentificator, і якусь там третю програмку, я кину всі програмки, які я використовую пізніше, використовувати для різних тестів. Ну, я як програміст тестую час від часу, тому для мене це важливо. А у вашому пересічному житті це може бути один акаунт в одній програмі, так що не аж так сильно треба багато нюансів. Але зараз я вже показую браузер, і в своїй програмці коди генеруються кожну хвилинку, і код, який зараз активний, він згенерувався, і я його повинен ввести. Наголошую, він дійсний тільки на момент трансляції. Після того, як я клікаю далі, він вже не дійсний. Але таким чином, що я зробив? Я відсканував великий QR-код інтеграції Фейсбука з аутентифікатором, програмкою, підтвердив шестизначним кодом, що це реально з мого пристрою, а не з якогось іншого. І таким чином зараз у мене вже підключений цей пристрій. І ніби все, нічого складного. Але тепер питання, як це побачити, що воно використовується? Справа в тому, що воно використовується тоді, коли ви заходите з нового пристрою. А для того, щоб зробити новий пристрій, мені треба або викинути мої сеанси всі, або зайти, наприклад, на Safari, просто на іншому пристрої. Зараз я не буду шарити скрін.
просто щоб видно було головний екран. Наголошую, я тільки в цілях експерименту, я заходжу з іншого браузера, щоб показати альтернативний метод використання коду. Але фактично, одним реченням, для чого це все робиться? Робиться це для того, щоб будь-хто, який би колись заходив з нуля, з нового пристрою, не ви, а хтось інший, щоб унеможливити тій людині зайти до вашого облікового запису. Це проста математика, проста філософія. І принцип оцієї двохфакторної перевірки, що ви інтегруєте, поєднуєте ваш Facebook-профіль, проміжну програму, аутентифікатор, вони між собою комунікують кодами, ті коди активні одну хвилину, і в одну хвилину, якщо ви встигаєте, ви заходите до вашого облікового запису. Тобто, практична ситуація така. Хакер з Таїланду зламав ваш пароль, припустимо, і ще не встиг залогуватися. Ну, по-перше, як він міг зламати ваш доступ до вашого аккаунту, якщо у вас була двофакторна перевірка? Це важке питання. Але якщо б то сталося, то ви маєте можливість за хвилину залогуватися і поміняти свій пароль на новий. Просто, банально. Але наголошую, це складне питання, бо не завжди можна сказати, чому зламаний був аккаунт. Ну, в більшості випадків можна, але є ситуації, що не можна. Справа в тому, що коли логується новий з нового пристрою, там є така штука, як увійти з іншим методом. От, власне, тут навіть текст український коротко неправильно перекладений. Спробувати інший метод. І тут мав бути ще третій метод – ввести код. От я якраз хотів це показати. І коли там відбуває, коли там є ця штука, ви клікаєте на той лінк і заходите, даєте інструкцію Фейсбуку, що ви будете логуватися суто з кодом. Але так як я зараз в Опері, він мене пам'ятає, в Safari він мене пам'ятав, надіслати код електронною поштою – це інший метод. Ну, це логічно, код прийде туди, але мені зараз не це треба. Мені треба просто залогінитися з паролем, але щоб підтвердити кодом. Не виходить. Я зараз показую іншу програмку, і там маєте бачити скріншот. Власне, цей скріншот як був? На фоні видно, що там була сторінка введення коду, і коли ви вводите код, він може, по-перше, не прийти. І це важливо. Я, до речі, забув на початку реєстрації сказати. Там під час реєстрації, коли додавати номер, до речі, 22-го року якраз Facebook це змінив. Там пише, якої країни номер телефону. Якщо це Україна, там 38, вже в дужках пише 38. Польща 48, там Штати, ще якийсь номер. І інтуїтивно, навіть я як програміст, я думав, що треба вводити основну частину номера, а 3,8 або 4,8 не вписувати. Виявилося, що це проблема. Тобто телефон зберігся, але смски до нього не приходили. Я чисто емпірично зрозумів, що треба вводити повний номер. А чому я не вводив повний номер з 4,8? Бо я як програміст думав, зараз мені 4,8 додасть до 4,8 плюс номер, ну буде зайвих 2,4,8, і тоді SMS-сервіс взагалі не запрацює. А виявилося, що треба все ж таки вводити. Ну, але це під час реєстрації. Але от що я хотів показати, що так чи інакше, коли у вас вже налаштовано двохфакторна перевірка з програмкою, то генерування коду буде кожної хвилини, і код ви можете вводити тут під час логування. Але це відбувається тоді, коли, наголошую, новий пристрій. І тоді ви можете вводити код. Той код генерується програмкою, але також генерується самим Фейсбуком. Я буквально зараз якраз поділюся своїм Фейсбуком, і вже сесія завершується. Як новому користувачу, мені ця функціональність невидима, а мій існуючий користувач, він цю функціональність має. Це я зараз показую свій особистий профіль, і в мене, крім налаштувань, у мене є ще ряд інших речей.
швидкі налаштування конфіденційності, ваш час, але в мене професійний режим включений в моєму особистому, тому може ряд інформацій, ряд пунктів включений якраз тому, що професійний аккаунт. Але що важливо, що тут включений також генератор коду. І цей код також працює окремо, він незалежно від програмки. Це я дізнався у 2023 році на початку, бо я зрозумів, що вже може навіть і не треба оцих програмок, що я вам зараз розказую, а просто достатньо мати одну хоча б сесію у Facebook-програмці. У Facebook-аккаунті десь. Але я ще це не протестував, тому не буду наперед заскакувати. Код працює, і це із програмки. Просто я не знаю, чи це завдяки тому, що професійний режим. Бо, наприклад, я не знаю, якщо ви з мобільного телефону заходите, чи у вас є от генератор коду і запити пристроїв. Ну, це з мобільного треба побачити. На браузері, в комп'ютері цього не видно. Якщо у вас цього немає, ну, то відповідь однозначна. Це завдяки професійному режиму. Статтю про професійний режим я описував на медіумі. Виключати його я ще не виключав, але не до кінця дослідив цей генератор коду. Я, в принципі, розказав всі речі, які я планував зробити, ну, в цій сесії. Наступну сесію робити не буду, бо, по-перше, вже забагато, по-друге, частково я майже всі теми зачепив. Тетяна відписала, що на мобільному є генератор коду. Добре, і я розумію, що в Тетяни не включений про режим, тому це є у всіх облікових записів. У мене цей тестовий обліковий запис новий, може він ще має якусь додаткову провірку. І в ньому включений генератор коду. Бо в мене була така assumption, таке припущення, що той генератор коду, який є в мобільному телефоні, він створюється завдяки тому, що є додаток до автентифікації підключений. Але я пробував і виключати, і включати, і от не появляється генератор коду для нового аккаунта. Для старого якимось чудом появився, і це я ще не знаю чому. Але повертаючись до методів безпеки, наголошую, як мінімум собі встановити максимальну кількість методів. СМС-ки ми вже пройшли. Ну, як СМС-ки? Там все просто. Код приходить на СМС-ку шестизначний, ви його вписуєте у відповідному полі, крапка. В програмці автентифікації. Тут важливо не заплутатися, встановлюючи, підключаючи її, бо воно автоматично не працює. Що я ще не згадав? Додаткові способи. Є таке поняття, як коди відновлення. Оці коди, вони будуть дійсні після трансляції. Тому той факт, що я зараз їх шарю на екран, небезпечно. Але я після сесії їх перегенерую, і вони зразу інвалідуються. Вони стають недійсними. Але оці коди важливі тоді, коли ви, перше, підозрюєте, що вас взломують зараз. Друге, уже знаєте, що взломили, і навіть знаєте, що поміняли пароль. Тобто ви візьмете оцей код без пробіла, без пропуска, як пароль. Ви зможете з своєю парою логін плюс пароль, але замість старого паролю ввести цей код. І тоді ви подасте інструкцію Фейсбуку, щоб він почав процедуру відновлення паролю. У мене знову ж таки є скріншот, я робив, нема часу просто показувати. Він в Facebook входить в режим відновлення паролю. Тому ще раз наголошую, як я раніше казав, старий пароль грає роль, і оцей код може також зіграти роль як старий пароль, якщо у вас вже хакери зломили і поміняли пароль. Ці коди, їх є 10, так, 5 плюс 5, так, 10 кодів, і вони можуть, то я за пропуск сказав помилково, 10 кодів, вони регенерують, вони зараз статичні, але якщо я клікну отримати нові коди, все, ті старі коди, 10 вже інвалідовані, вже не важно. І якщо я зараз закінчу цю трансляцію, я знову клікну отримати нові коди, ну, щоб уникнути, щоб хтось скористався цими кодами після цієї трансляції. Відповідно, можете клікнути «Завантажити», зберігається текстовий файл, ви його собі можете роздрукувати на принтері, зберегти собі десь в комп'ютері, ще десь там, ну, не знаю. Наголошую, вони, ці коди важливі тоді, коли ви будете мати потребу відновити пароль або тому, що ви забули, або тому, що вам його хтось змінив.
Я не користувався жодного разу, бо в мене не було ситуації, але коли відновлюю людям доступ, то завжди їх питаю, чи генерували ви собі коди відновлення? Бо деякі люди не знають, що ті коди відновлення існують, вони сюди ніколи не заходили, вони по замовчуванню ці коди згенеровані, просто люди не знають цього. Тому раджу вам, як мінімум, собі зберегти ту десятку кодів, а як максимум раз там в квартал приходити і перегенерювати, просто щоб вони були свіжі. Хоча вони інвалідуються, як тільки його, якщо ви код використаєте. Така процедура. Один використали, другий буде ще дієвий і так далі, поки 10 їх не використаєте. Ну або поки не клікнете отримати нові коди. Що ще? Останній, найбільш такий, три хвилини до закінчення маємо, безпечний метод – це є фізичний ключ. Це для більш advanced користувачів. Такі ключі є різні. В мене YubiKey, якось так. От такого типу. У мене такий з USB-C. Хоча можна купити USB-A інших виробників, неважно, який виробник. Головне, щоб ви розуміли, це є фактичний, я навіть можу показати, в принципі, він в мене стоїть включений в комп'ютері, такий маленький ключик, він стоїть запханий в комп'ютер, він може також працювати як NFC. Це так само, як ви карткою махаєте попри термінал, або телефоном махаєте попри термінал, коли ви оплачуєте в магазинах. Принцип той самий, там NFC-технологія. Не всі це там 40-50 євро купити собі такий ключ, не всі це роблять, не всі це знають, що це можна зробити, але це є 200% метод, якщо ви включите тільки його, 200% метод безпечного доступу до вашого профіля. Тільки мінус є такий, що якщо людина забуде ключ, наприклад, в комп'ютері, а з телефоном пішла подорожувати по Європі, і потім треба залогуватися, а в тебе включений тільки ключ, а ти його забув вдома, не забувай вдома. Сам просто стикнувся з такою ситуацією. І підсумовуючи, чого наголошую, максимальну кількість методів собі включити. Бо якщо, перше, у вас здохла сімка, пропав телефон, втопився, все. Ви маєте альтернативний метод програмки, яку ви можете налаштувати у когось іншого. Або ви можете мати одноразові ключі, або цей фізичний ключ. Ну, з фізичним ключем, якщо хтось у вас його вкраде, або ви його загубите, ви видалити зможете його. Мається на увазі, якщо він вже тут у вас буде зареєстрований, ви клікнете видалити, та й до відзення. Але бажано виставити всі методи. Авторизовані входи я ніколи не використовував, але цей метод використовується в інших системах. Буквально хвилина до закінчення сесії, мене, напевно, що викине, не хочу залишати без завершувального речення. Це буде остання сесія на сьогодні. Якщо у вас є питання, ви не встигли записати, пишіть просто мені або особисто, або як пост або комент де-небудь десь там під постом події. В будь-який момент можете мені особисто написати, якщо є у вас або будуть у когось з ваших знайомих проблеми. Якщо буде потреба, захочете, на майбутнє можемо створити подібні сесії. Я спробую знайти якийсь кращий метод поділення інформації, бо сьогодні це був такий перший мій тест. І, напевно, що все. Дякую за увагу, дякую всім, що приєдналися. Мені було приємно побачити всіх, кого я знаю. Було цікаво чисто мені технічно, як програмісту, побавитися цими всіма речами. Вибачайте за неякісну підготовку.